Hello, boys and girls. Hello, their parents. Я дуже рада знову зустрічатися з вами на нашому каналі Forget Me Not. Продовжуємо сьогодні в уроці говорити про тему My Day, тема 8. Сьогодні розглянемо на уроці уроки 8 та 9. Восьмий урок присвячений грі, а в уроці 9 ми розберемо project, як виконувати проєктну роботу. So, open your books, page 72. Відкриваємо свої підручники на сторінці 72. Вправа перша. Play a dice game. Необхідно зіграти у гру. Ось у нас start, а ось finish. For example, what do you do at, наприклад, 2 o'clock? Чим ти займаєшся о 2 годині дня? At 2 o'clock I have English lesson. У мене о 2 годині урок англійської мови. What do you have at 8 o'clock? Що ти зазвичай робиш о 8 годині ранку, наприклад? At 8, I go to school at 8 o'clock. What do you do at, for example, 1 o'clock? Чим ти займаєшся о 1 годині дня? I write at 1 o'clock. What do you usually do at 2 o'clock or at 12 o'clock? Чим ти зазвичай займаєшся о 12 годині? Ну, наприклад, у тебе урок малювання. I draw at 12 o'clock. Таким чином, необхідно поставити питання про конкретний час і дати на нього відповідь, чим ти займаєшся у конкретну годину, намагаючись, звичайно, згадати усі ці вирази. Давай їх з тобою згадаємо. Це у нас sing – співати, read – читати, draw – малювати, write – писати, go to school – ходити до школи, have lessons – мати уроки, watch TV – дивитися телевізор, help my mom – допомагати матусі, go to school – йти до школи. А, це вже, звичайно, виходити зі школи, мабуть, повертатися зі школи. Так, це вже come back home, повертатися додому, а це go to school, а це йти до школи лишень. Play with a friend, гратися з другом. Отже, ми з тобою згадали усі вирази, які ми вивчили у 8-му юніті, у темі 8. Спробуй виконати вправу 1 самостійно, ще раз усно. Вправа 2, make a lab book, необхідно зробити lab book, тобто також проєктна робота, з годинниками і тим, чим ти займаєшся кожного дня, про свій розклад. До речі, щодо лепбуків. Саме заготовок до цього лепбуку я не можу порекомендувати, але я можу порекомендувати багато інших прикладів та шаблонів лепбуків, які можна знайти ось на цьому сайті Homeschool Giveaways. І, на жаль, нашого немає. My Day саме, але є дуже багато різних лепбуків, і вони взагалі створені навіть тематично. З географії, наприклад, з математики дуже багато. Ось, наприклад, Multiplication Facts лепбук про множення, про Discovering Money, як винайшли гроші, про римські числа, наприклад, ось Shapes лепбук, давай подивимося на Shapes. Що вони можуть запропонувати з приводу форми. Ось такі лепбуки є. І, до речі, ці усі ресурси навіть поєднуються з відео. Тому можна, звичайно, зайти і подивитися на те, як зробити цей лепбук. Сама заготовка виглядає ось таким чином. Це про множення, лепбук множення. Ось наші заготовочки вже йдуть. Це їх дитина розрізає. Ось все вирізає, приклеює потім на один постер, множення на 4, множення на всі інші числа, ось у вигляді ось таких квіточок є ще. Тут навіть написано, якою стороною необхідно приклеїти до постера. Ось таких дуже багато цікавих, до речі, постерів. Тому, звичайно, можна використовувати. Ось, до речі, лепбук місяці року. Вони нам знадобляться дуже скоро. Months of the year будемо вивчати також. Ось такі заготовочки, які можна також
роздрукувати і приклеювати на свій проджект, на свій проєкт. Ось цікаві навіть віршики у нас тут є, ось такі заготовочки. Так, ну і тепер декілька слів про проджект, про проєктну роботу Lesson 9, урок 9. Перше завдання – необхідно створити меню. Тобто необхідно написати меню нашої вечері, які там у нас будуть страви, meals, desserts та drinks, так? Які будуть страви, які у нас будуть десерти і які у нас будуть напої. А потім необхідно, звичайно, це меню представити. This is my menu. Ось моє меню. I've got meals, drinks and desserts on it. У мене є страви, напої та десерти у цьому меню. Мені подобається томатний суп. І ось усі страви тут зображені. Звичайно, необхідно написати про свої улюблені страви, підібрати такі саме картки. Окей, okay, that's all for today. На цьому наше заняття завершено. Ми завершили з тобою сьогодні тему 8. My day. Зустрічаємося у наступному відео і вивчаємо тему 9. Goodbye, see you next time.